Nie ma komu. Nie ma, bo mężczyźni wsi pobili. No tak. Na wojnie. Kto pobił, kto wyjechał, kto szło. Sami żonki polisali się. No i co robili? No jakoś zbili jakąś szoję, no jakiś, jachtek zbili. No, i tak tata pochowali. No tak. A potem już переховували tutaj. No tak. Навідили ще дуже. Так йому 14 років, то він був так і за тата. Так, біда була чорна. Біда була дуже. Бо ми ні корови не мали, ні коня, нічого не мали. Всього згинуло побило. Все побило нам. І нам було дуже тяжко. То ми купили якось коня, якось зложилися. А потім нам з родини дали маленьке телятко. І ми собі корову доглянули. Отако. Бідели. Ну, то біда. Дуже бідели після війни. А вже так ліпше потім жили. А тепер бо щось та Україна наша з розуму вийшла. Місно корупція, пенсію нам дали. Ну що то, 80 євро пенсія. Ну що ти, 2 євро гречка, кілограм гречки, євро кілограм цукру. Ну звідки ти можеш розігнатися? Ну то добре, що ми вже такі старші, то ми собі вже так не купляємо діватися, доходжуємо все. Ну а так то, то дуже тяжко. У нас до власті прийшов, ну русский прийшов, ми українці, а то прийшов президент, ну русский. З Донецька. З Донецька, і він робить по своєму для своїх добре. Запад Львів, то він вважає, що то Запад. Що то Запад, що то є, бо вони не признають русських. Львів же ж Львів не кожному друг, знаєш, я кажу. Львів би хотів був до Польщі. Ну, але видиш, так вийшло. Вони не дуже хочуть слухати президента нашого, вони роблять по-своєму. Вони от було 9 мая, було День перемоги, побєди, як вони кажуть. Ти розумієш? Звичайно, день звичайно. То вони з Донецька приїхали з красними флагами. Спеціально зробили так, щоб так було. Розумієш, а наші почали і почали битися всі. Ну того року. Ну таке було. І він, і той Янукович, о, не признають, а той кричить, бандери, от таке от, знаєш.